Пане Юсов, звісно, що те, про що не можемо не поговорити, це те відео, яке зараз дуже активно шириться в соціальних мережах, яке опублікували російські окупанти. Йдеться про обезголовлення українського військового, як вони пишуть про це. Розкажіть, що вам відомо про це, тому що волонтерський проєкт «Інформ Напалм», посилаючись на очевидців з Донбасу, з Донецької, окупованих територій Донецької та Луганської областей, кажуть, що росіяни періодично вдавалися до таких методів із 2014 року. Ну, справді, чергове шокуюче відео, яке побачив цілий світ, і, безумовно, проводиться зараз детальна перевірка змісту, контенту і попередніх даних, тобто місця, локації і, безумовно, хто це. Мова йде про незаконну страту з боку терористів, з боку держави-окупанта. І це черговий факт, кричущий факт порушення всіх можливих і неможливих норми правил ведення війни. Я вже не кажу про Женевські конвенції, міжнародне гуманітарне право і багато інших речей. Це факт, на який, безумовно, світ має звернути увагу не лише, скажімо, з співчуттям чи обуренням, але спільною роботою для притягнення відповідальності всіх винних. І винні в даній ситуації – це не лише виконавці, тому що викладення цього відео – це свідчення того, що подібна геноцидна політика, подібна політика воєнних злочинів є державною політикою, оскільки пропаганда на Росії централізована, то періодичне викладення ось таких відеозвірств російських військових, які ми спостерігаємо. Ми бачили нещодавно страту українського бійця за гасло «Слава Україні», і в цілому приблизно там раз на кілька тижнів, раз на місяць з'являється подібний контент. Це цілеспрямована державна політика Російської Федерації по висвітленню звірств своєї армії проти українців, проти українських військових. Метою такої політики, зокрема, є, ну, безумовно, спроба деморалізувати, посіяти паніку в українських силах оборони і безпеки, що їм не вдається. Але також метою таких публічних звірств, катувань і страт є, зокрема, залякування своїх бійців. Мовляв, ви не думайте здаватись в полон, оскільки в українському полоні будуть робити з вами те, що ми робимо з українськими полоненими. Тут слід зазначити, що яким би огидним не був ворог, Україна залишається демократичною державою і дотримується Женевських конвенцій. Але з іншого боку, ось справді росіяни активніше звертаються і пробують здаватись в полон. Ми можемо нагадати статистику, що березень став рекордним місяцем по кількості заявок в проєкт «Хочу жити». Понад 3 тисячі російських військових звернулися до українського проєкту з інформацією про те, що вони хочуть здатись в полон. І на цьому тлі, разом з заградотрядами, разом з репресіями всередині російського суспільства і всередині армії, використовуються ось такі інструменти для того, щоб унеможливити, ну, скажімо, цей процес. Це все злочини, які мають бути розслідувані і покарані, і так обов'язково буде. І не лише на рівні виконавців, але й організаторів. А організатор – це держава Російська Федерація.